Алан Тюрінг відомий зламом шифрувального пристрою Enigma, розробкою попередника сучасного комп'ютера та великої кількості інших робіт у галузі інформатики та штучного інтелекту. У цьому випуску ми поговоримо про життєвий шлях Алана Тюрінга. Дізнаємось, як поляки та британці по черзі зламали шифрувальний пристрій Enigma. Побачимо, чого насправді боявся Черчилль під час Другої світової. Дізнаємось, скільки мільйонів життів врятував Тюрінг. А також поговоримо про його трагічний останній рік життя та раптову смерть. Алан Тюрінг народився 23 червня 1912 року в Лондоні. Більшу частину дитинства він провів у розлуці з батьками, оскільки вони працювали в колоніальній адміністрації в Індії. У школі Тюрінг виявляв великі здібності з математики, але при цьому був одним з найгірших учнів з гуманітарних предметів. Він самостійно вивчав передові наукові ідеї, такі як теорія відносності Альберта Айнштейна. У 1931 році він вступив до Кембриджського університету. До речі, потрапити туди Тюрінг планував разом зі своїм коханим Крістофером Моркомом. Однак той несподівано помер від туберкульозу. Варто зазначити, що гомосексуалізм був поза законом у Британії аж до 1967 року. Цей факт нам треба запам'ятати. Він відіграє фатальну роль у житті Алана Тюрінга, про що ми поговоримо в кінці відео. В університеті Тюрінг поглиблено вивчав математику. У 1936 році молодий науковець опублікував роботу, яка зараз відома під назвою «Машина Тюрінга». Алан Тюрінг описав концепцію пристрою, здатного виконувати будь-який набір інструкцій, оперуючи нулями та одиницями. Машина Тюрінга вважається попередником сучасного комп'ютера. Третього лютого 1918 року німецький інженер Артур Шербіус запатентував перший варіант пристрою Enigma, який дозволяв шифрувати повідомлення. На початку 30-х років Enigma почали використовувати німецькі військові. У той самий період Польща приступила до вивчення Enigma з метою зламу її шифрів. Для цієї роботи були залучені математики Познанського університету на чолі з Мар'яном Раєвським. У 1932 році Польщі у цій справі допомогла Франція. Шпигун з німецького шифрувального бюро передав документацію Enigma французам, а ті передали її Польщі. На підставі цих документів Раєвський і команда розробили низку способів до шифрування повідомлень Enigma. Кульмінацією стало створення пристрою під назвою «Криптологічна бомба» 1938 року. Це було серйозним проривом. Пристрій давав змогу дешифровувати Enigma методом перебору значень. Проте незабаром німці змінили алгоритми Enigma, що зробило польський пристрій марним. 1 вересня 1939 року розпочалася Друга світова. Німеччина вторглася в Польщу. Однак ще до вторгнення поляки встигли вивезти багато своїх криптологічних напрацювань до країни-союзника Великої Британії. На Туманному Альбіоні, а конкретно в особняку Бетчлі Парк, продовжилися роботи зі зламу Enigma. У тому ж 1939 році Алан Тюрінг приєднався до великої команди математиків і шифрувальників. Разом із Гордоном Велчманом Тюрінг розробив нову бомбу, яка дозволила розшифровувати повідомлення німців у промислових масштабах. Під час війни війська Німеччини щодня обмінювалися тисячами зашифрованих повідомлень, від простих прогнозів погоди до військових наказів. Що швидше вдавалося зламувати повідомлення, то актуальнішою була інформація. Щонайменше в одному випадку перехоплене повідомлення було прочитано британським військовим керівництвом менш ніж через 15 хвилин після того, як німці відправили його. Криптоаналітики в Британії щомісяця розшифровували близько 39 тисяч перехоплених повідомлень. Згодом ця цифра зросла удвічі. Це по 2 повідомлення на хвилину, в день і вночі. Але була ще одна проблема. Німецький флот використовував іншу, надійнішу модифікацію Enigma. Єдине, що мене по-справжньому лякало під час війни – це небезпека підводних човнів. Під час війни США відправляли продовольство у Британію кораблями через Атлантику. Ці кораблі були частою мішенню для німецьких підводних човнів. Алан Тюрінг особисто зламав різновид Enigma, який використовував німецький флот в Атлантиці.
Завдяки цьому досягненню союзники заздалегідь дізнавалися про розташування німецьких підводних човнів і прокладали собі безпечні маршрути у величезному океані. Після закінчення війни Алан Тюрінг був удостоєний ордена Британської імперії за свої заслуги, а вони оцінюються як досить суттєві. За оцінками деяких істориків, робота зі зламом шифрів, особливо злам Енігми, скоротила війну щонайменше на 2 роки. За найскромнішими підрахунками, кожен рік бойових дій приносив у середньому близько 7 мільйонів смертей. Якби Енігму не було зламано, то загинуло б ще щонайменше 14 мільйонів людей. Після війни Тюрінг переїхав до Лондона, де працював над комп'ютерними технологіями. Там він розробив першу детальну специфікацію цифрового комп'ютера, який зберігав у своїй пам'яті програми. Також Алан Тюрінг займався бігом на довгі дистанції. У 1948 році він пробіг марафон за 2 години 46 хвилин і 3 секунди. Це всього на 11 хвилин менше, ніж у переможця Олімпійських ігор того року. У мене така напружена робота, що єдиний спосіб викинути її з голови – це інтенсивний біг. У 1952 році Алан Тюрінг повернувся додому і побачив, що його пограбували. Через тиждень 19-річний Арнольд Мюррей, коханий Алана Тюрінга, зізнався, що за пограбуванням стоїть його приятель. Наступного ранку Алан повідомив цю інформацію в поліцію. Під час допитів усіх трьох стало відомо про гомосексуальні стосунки Тюрінга та Мюррея. Як згадувалося раніше, гомосексуальні зв'язки були поза законом. Тюрінг був заарештований, постав перед судом і був визнаний винним. Як покарання, йому було запропоновано на вибір один з 2 варіантів – або вирушити до в'язниці, або пройти хімічну кастрацію. Він обрав кастрацію, яку було виконано за допомогою гормональних ін'єкцій. Приблизно через рік після тих подій Алана Тюрінга знайшли мертвим у своєму ліжку. На надкушеному яблуці, яке лежало поруч, була виявлена отрута. Алану Тюрінгу був лише 41 рік. Офіційна версія – самогубство, яке часто пов'язують із гормональними препаратами, внаслідок прийому яких Тюрінг став імпотентом та не міг з цим жити. Також існує версія начебто про вбивство з боку спецслужб. У той час гомосексуалісти розглядалися як загроза національній безпеці, особливо такі обізнані, як Алан Тюрінг. Про заслуги Тюрінга світ дізнався вже задовго після його смерті. 1999 року журнал Time назвав Тюрінга одним зі 100 найважливіших людей 20-го століття. У 2009 році прем'єр-міністр Великої Британії Гордон Браун, виступаючи від імені британського уряду, публічно вибачився за абсолютно несправедливе ставлення до Тюрінга. 4 роки потому Єлизавета II дарувала Тюрінгу королівське помилування, а на банкноті номіналом 50 фунтів стерлінгів тепер зображений його портрет.